Найбагатші бренди України хто на вершині рейтинг. Журнал «Нове время» спільно з МПП Цонсултінг склали топ-100 найдорожчих національних торгових марок. Сумарна вартість цієї сотні лише трохи не дотягує до 5-5 мільярдів. НВ наводить першу десятку рейтингу. На першому місці знаходиться бренд Моршинська. Вартість якого оцінили в 507 мільйонів другий рядок рейтингу зайняв ще один представник пивобезалкогольної галузі компанія Сандора. Її вартість оцінюється в 312 мільйонів. Замикає трійку найбагатших торгових марок в Україні. «Рошен» – 274 млн. Далі розташувалися, «Неміров» – 255 млн. нова пошта, 218 млн, Приватбанк. 211, Хортиця, 203, Розетка, 179, млн, Київстар, 168 МЛН і Оболонь, 162 МЛН. Повний рейтинг топ 100 найбагатших брендів України читайте в журналі Нове Євм'я. 42 від 17 листопада 2017 року, як це рахували, вартість кожного бренду розраховувалася компанією МПП «Сонсултінг». Методологія оцінки заснована на фінансових результатах компаній власників торгових марок, а також факторах, які можуть впливати на вартість бренду, географічне покриття продажів, технологічний складник, продукція, що випускається. А також інвестиційна привабливість галузі за матеріалами сайту Ньюсграком.